Що ж, основний інформаційний вечір області триває, і ми продовжуємо говорити з Олександром Симчишиним, з Хмельницьким міським головою. Вже вдалося чимало обговорити, і, зокрема, вже, як ви зазначили, також говорили ми переважно про бізнес в нашому місті, такий собі підприємницький, де що ефір виходить, а далі будемо переходити ще до одного. Та проблема, яка в нашому місті, не те, щоб проблема, не можна все, що відбувається, називати, мабуть, проблемою. Так, будівництво і забудова, і генеральний план, і, власне, одразу розпочнемо із питання також від Альони Берези, і давайте послухаємо, що, власне, ще підготувала вона. Що в нас зараз, яка ситуація навколо генерального плану міста Хмельницького, тому що він так помпезно нам представлявся на громадських слуханнях, а на сьогодні ця тема є така дуже тихою, і ми не відчуваємо залученості ні мешканців міста Хмельницького, ні громадських активістів до цієї роботи. Отож, чи справді тиха ця тема, чи затихла, і з яких причин? Наразі всі роботи по коригуванню генплану здійснюються в Дніпромісто. То установа, яка, скажімо так, і виготовляє нам коригування генплану. Ми пройшли громадські слухання, цікаві, як на мене, громадські слухання, активні з боку громадськості. Була подана велика частина пропозицій, дуже багато пропозицій, скажімо так, внесли депутати, дуже багато пропозицій, скажімо так, внесли структурні підрозділи Хмельницької міської ради, багато пропозицій внесла громадськість, громадська рада при міськвиконкомі, ну і в процесі слухань також з'явилося багато пропозицій. Все це передано зараз на опрацювання Дніпромісто. Дніпромісто працює. Як тільки, власне, буде готове, ми тоді вже, скажімо так, відкоригований генеральний план з врахуванням пропозицій, частини пропозицій, з виправленнями, з внесеннями змін, знову зможемо також запрезентувати. Тобто потрібен дещо час, так? Потрібен трохи час, там великий об'єм роботи, звичайно. Ну і ми хочемо, щоб це був документ, який був дійсно конституцією в містобудуванні, який би ми, ухваливши сесію міської ради, розуміли, що це ті закони містобудування, яких більше ніхто в Хмельницькому не порушує. І тоді ми дійсно будемо мати місто, де не буде незаконних забудов, де не буде ніяких проблем з точки зору містобудування, будівництва і так далі. Тому треба ще попрацювати. Ми планували, що на осінь будемо ухвалювати. Можемо трошечки відтермінувати, але я не думаю, що це буде багато. Тому що ми об'єктивно самі вже максимально зацікавлені в тому, щоб це зробити. Генплан 2008 року, він об'єктивно застарілий і вже давним-давно не відповідає реаліям. Зокрема, зараз також і влітку дуже багато те, про що я говорила, не один ефір ми провели, говорячи про дороги, про ремонти доріг, і зараз теж бачимо активно, все це відбувається. Так, зокрема, з'являються і нові світлофорні об'єкти. Мені, як водієві, прямо дуже весело стає їхати, але все ж таки вони потрібні, бо з'являються в тих місцях, де потрібно, бо десь були чи аварії, чи якісь інші такі речі. Що із цим зараз? Зокрема, і вулиця Січових Стрільців, коли вона вже буде здана в експлуатацію, і от, власне, де ще заплановані капітальні ремонти на цей рік? Ми, власне, фактично раз в тиждень, раз в два тижні презентуємо чергову капітально відремонтовану дорогу. І, як правило, це зараз дороги, так би мовити, більш в віддалених мікрорайонах. Або, якщо це не віддалений мікрорайон, то це масив індивідуальної житлової забудови. Бо, наприклад, дорога, яка зараз ремонтується на вулиці Лісовій, це фактично мікрорайон Заріччя, майже центр. Але це масив індивідуальної житлової забудови. Там ніколи асфальту не було, там було болото по коліна, і люди десятками років ходили в великих чоботах, потім перезувалися в нормальне взуття, коли там доходили до зупинки громадського транспорту. До 1 жовтня у нас будуть тривати капітальні ремонти. Я думаю, що ми весь план, який на рік визначили, обов'язково реалізуємо. Принаймні, ми зараз рухаємося по графіку. І всі ті дороги, які запланували, обов'язково реалізуємо. Вулиця Січових Стрільців – то доволі таке велике будівництво, то повністю нова дорога, дороговартісна, майже 30 мільйонів. Роботи теж тривають згідно графіків. Ті кошти, які ми цього року запланували, ми їх обов'язково освоїмо і сподіваємося, що принаймні перший, бо там три шари асфальту, перший чорновий шар асфальту ми вже будемо мати, а плануємо її завершити в 2019-му.
Це буде об'єктивно найкраща дорога в місті Хмельницькому. Просто коли бачиш, як довго зводиться, насправді не надто довгий такий великий відрізок дороги, то розумієш, наскільки це і трудоємко. Там треба будувати все, дорого, там треба будувати систему зливової каналізації. Повністю. Але вона вже не буде така, як на Зарічанській. От бо я навіть боюся подумати, що вчора було. Звичайно, що не буде, тому що там повністю будується нова система зливової каналізації. Ті мережі, які там йдуть, так само або переносяться, або змінюються. Скажімо, там величезний жолоб під основу з твердих ґрунтів, зокрема з глини, потім подушка доволі велика, потім кілька шарів асфальту, там зелені зони, там велодорожка, там зовнішнє освітлення. Тобто це доволі таки великий об'єкт, він повністю будується з нуля, а отже вимагає доволі таки серйозних затрат і фінансових, і, скажімо так, в частині витрат робочої сили. Мушу вас питатися про те, що вчора відбувалося також в місті, так? Бо про Зарічанську, мабуть, теж, і не тільки про Зарічанську, є такі місця в нашому місті. Ну, майже з десяток місць ми в Хмельницькому маємо, які, скажімо так, регулярно топить. Це об'єктивна реальність, тому що той це рівень реально дощових... зробити, щоб цього не було. Реально, але на то так само потрібен і час, скажімо так, і проектне рішення, і фінансовий ресурс. В Хмельницькому майже 50 кілометрів зливової каналізації, майже 50 кілометрів. Але не вся проблемна. Не вся проблемна. Ми в цьому році дуже активно насправді почали чистити зливову каналізацію. Ми більше мільйона гривень виділили на очистку, і ми 5 кілометрів, але треба уявити, 5 з майже 50 ми прочистили. Те, що ми знаходили в Лівньовках, по-народному кажучи, ну, про це треба зняти сюжет і зробити музей. 16 метрів дерево з однієї труби ми дістали, 16 метрів. Воно росло там років 20-25, його ніколи ніхто не чистив. З однієї труби ми дістали мікрохвильову піч. Яким боком вона там опинилася, черепашки можна тільки здогадуватись, там але живуть. Там була мікрохвильова піч насправді. Такі зливові мережі, вони не можуть пропускати той об'єм води. Їх треба чистити, їх треба промивати, треба будувати нові. На Зарічанській треба будувати нові. На Зарічанській треба відновлювати систему Маріїнського каналу, тому що він завжди діяв, Маріїнський канал, але він знищений тою всією забудовою, яка по лівій стороні Зарічанської, на всю Зарічанську за багато останніх років здійснена. Де ж Маріїнський канал перерили? Десь взяли в трубу, але система знищена, і її треба будувати по-новому. Аналогічно систему зараз від водовідведення треба будувати від вулиці Старокостянтинівського суше до трудової, далі вздовж колишнього цукрового заводу. Тобто роботи насправді дуже багато, і ми ту роботу робимо, і далі будемо робити. Я ж кажу, ми, власне, от 5 кілометрів почистили тих, ну, яких років 20, напевно, ніколи не чистили. Автовокзал, який бачили вчора всі, тут об'єктивна картина, тому що там є каналізаційний колектор для дощової води, ну, але він побудований з метрових кілець, які йдуть одна до одного, до одної. Ну і от за цей проміжок часу кільця змістились і просто наглухо заглушені. І воді просто немає куди діватися. Пропускна спроможність десь приблизно 10%. Треба повністю ремонтувати каналізаційний колектор. Глибина на вулиці Трудовій 6 метрів. Біля Марії Трембовецької 53/1 вже було проваля, 6 метрів глибина. У нас в Хмельницькому є два підприємства, які це можуть робити фізично. Тобто це не можна стати і зробити завтра, бо треба мати ким це зробити. Для того потрібно відповідне обладнання, щоб працювати на глибині 6 метрів. Ми плануємо, я думаю, що буквально за кілька тижнів ми ці роботи розпочнемо. Тому що автовокзал номер 2, він пливе, і більше ніяких варіантів, як відремонтувати зливову там, просто не існує. Дуже важка насправді ситуація, так, особливо тим самим автомобілям, які якщо затопить, то вони там і заглохнуть і назавжди зупиняться, так, і потім можливо навіть і позови якісь топить насправді, якісь речі. Топить насправді всіх, і всі шукають виходи, і європейські міста шукають виходи. Хтось робить невеличкі такі ставочки, щоб забирати воду. Хтось будує нормальну зливову каналізацію. Плюс я сказав, майже 50, а на Хмельницькій зливової каналізації треба, ну, хоча б в два рази більше, тому треба і нову будувати. Роботи не початий край, а далі будемо продовжувати все ж таки ще два питання про дороги. Ми дуже коротко будемо намагатися про них поговорити, адже ще чимало цікавого відбулося за той час, доки ви не були вже в цій студії. Давайте запитання зараз ще також від Олексія Голеншина. Колись, відповідно до генерального плану, планувалось об'єднати дві окружні дороги по Староконстантинському шосе і Західна окружна через Зарічанську, через Прибузьку.
Коли цей проєкт буде впроваджений в життя, оскільки ми вже чекаємо, якщо мені не зраджує пам'яті, більше 8 років. А можливо і більше, да? Чекаємо. Можливо, ну, більше. Насправді в коригованому генеральному плані ця дорога є, про яку Олексій говорить. Зараз ми замовили передпроєктні пропозиції. Це продовження вулиці Зарічанської до Західної Окружної. Буде мати передпроєктні пропозиції. Є нюанси, пов'язані з тим, що частина земельних ділянок приватизованих заходить на проєктну дорогу. Зарічанська свого часу планувала чотирьохполосна, да, щоб дві осі було. Був проспект чотири полоси і була Зарічанська чотири полоси. Зараз Зарічанську чотирьохполосною зробити неможливо, тому що так само частина земельних ділянок і забудов вже залізли на вулицю Зарічанську. Тим не менше, ця дорога вкрай необхідна, тому що нижня берегова, по якій здійснюється забудова, її пропускна спроможність мінімальна, і цю дорогу ми обов'язково будемо будувати. Зараз проєктні пропозиції, проєктно-кошторисна документація, ми її розіб'ємо на черги обов'язково, я думаю, що там буде дві черги, і почнемо будувати, починаючи від Зарічанської до середини, потім від середини до Західної Окружної. От, власне, чи плануєте залучати також, можливо, гроші із держбюджету, бо я знаю, що цим переймає також і, наприклад, депутати обласної ради, так? Це вже дещо інший рівень. Можливо, десь буде якась підтримка для міста, бо зрозуміло, що ну, такі проекти, і там, мабуть, і розв'язку якусь потрібно робити. Це надзвичайно дороговартісні проекти. Це проекти, які вартують під 100 і більше мільйонів гривень. І реалізувати їх коштами міського бюджету надзвичайно складно. Звичайно, що ми розраховуємо на участь в таких проєктах державного бюджету. Ну, але, на превеликий жаль, поки що жодної копійки з державного бюджету ми не отримали на хмельницькі дороги. Ми можемо тільки білборди бачити, да, про виділення коштів, ну, але це стосується інших місцевих доріг. В Хмельницькому всі дороги ремонтуються винятково за кошти місцевого бюджету. Ми зверталися до обласної державної адміністрації кілька місяців тому. У нас є вулиця Західна Окружна, яку в 2011 році хотіли віддати на обслуговування службі автомобільних доріг. Фактично це умовно міська дорога, тому що містяни її використовують, але вона більше транзитна. І ми зверталися з тим, щоб зробити на неї капітальний ремонт, так як це дорога, фактично, якою користуються всі. Ну, але, на жаль, отримали відмову. Будемо звертатися ще і будемо сподіватися, що принаймні на такі великі об'єкти буде фінансування з обласного бюджету, буде фінансування з державного бюджету. Тепер повертаємося до менших вулиць і повернемося до Нижньої Берегової. І також питання щодо неї є в Олександра Зоряна. Він також громадський діяч і блогер в нашому місті. І ще одне питання, але воно вже пов'язано дещо із кадровими перестановками чи змінами, які, мабуть, все ж таки відбудуться в нашому місті. На минулому тижні у нас відбулось дві знакових таких потужних події. Перша – це на вулиці Нижній Береговій крізь новий асфальт проріс хрін, тобто такі паростки хронопотужні. І друге – це на горі Афон проріс новий подільський пророк у особі директора Хмельницького міського дитячого палацу дітей та юнацтва Гули Володимира. Тому два коротеньких питання. Перше, що будемо робити з хроном, полоти чи переставати асфальт? І друге, що будемо робити з Гулою? Продовжувати контракт, чи, можливо, ми зробимо йому якусь церкву тут, і приход, і людина буде розвиватися як пророк? І чи не вважаєте ви доцільним вводити саме психіатричну експертизу при прийомі людей на керівні посади? Ну, мабуть, іншого питання від Олександра ми й не очікували. Якщо б ефір був складний, важкий, якийсь конфліктний, то на завершення такого ефіру треба було б поставити цих два шикарних, насправді, запитання. Так, це питання, але питання по суті. Питання, які додають настрою, звичайно. Давайте про дороги спочатку поговоримо. Да, ну, я, чесно кажучи, не завжди слідкую, не завжди бачу, але от те, що було в мережі по Нижньому Береговій, я бачив. Ну, і насправді такі речі, вони допомагають мені в
управлінні міським господарством, ти не можеш бачити все, щоб контролювати, але такі от дописи, вони об'єктивно допомагають. Хтось може бачити в тому десь трошки стьоб, да, тролінг, але якщо це адекватно, це допоможе. Ну, бо даному ви ж випадку, так само за це гроші ми ж заплатили, звичайно, за них. В даному випадку, на наступний день, відразу як я допис побачив, там вже був і підрядник, і технагляд, і замовник, всі були. Ну, але, скажімо так, готовий зараз взяти за руку вас, камеру, поїхати подивитись і показати, де це сталося. Да? Дорога Нижньоберегова, згідно проєкту, виконана підрядником. От те, про що говорить наш блогер, да, Олександр, воно виросло на території, яку облаштував до себе заїзд, просто собі мешканець. Да? От мешканець собі додатково з дороги до своєї приватної, до свого приватного будинку облаштував заїздик. Да? Він там кинув кілька лопат асфальту того. Ну і звичайно, що через сантиметр-два там будь-що може прорости. Ну але це поза межами дороги, яка виготовлялася, яка будувалася, яка приймалася. І тобто тут навіть наганя, які всі отримали вранці наступного дня, він був не зовсім справедливим. А як щодо кадрових питань, так і от такої пропозиції, вже, мабуть, ті, хто сидять в інтернеті і Фейсбуці, то вони вже ознайомлені, про що йдеться, хто директор на Афоні і всілякі ось такі. Ну, вже екс-директор, вже екс-директор від сьогоднішнього дня маємо вже виконуючі обов'язки Палацу творчості для дітей і юнацтва. Ну, якби та людина вже в статусі екс може тільки згадуватись. Скажімо, кадрові рішення ми приймаємо постійно, кадрові зміни відбуваються постійно. Я можу сказати, що це було надзвичайно, напевно, невдале кадрове рішення. Помилки теж трапляються, їх треба визнавати. Ми дуже багато змінюємо, тому що без зміни кадрових не буде ніколи зміни систем. На жаль, ми помиляємось, і тут був то, саме той випадок. Тому в майбутньому будемо ще набагато пильніше, щоб таких речей в майбутньому не допускати. Ще питання також, от щойно я побачила, так запитує також Альона Береза про те, що чи планується також кадрова зміна в із секретаря міськради, адже також є рішення суду, і воно ну не зовсім позитивне, мабуть, але все ж таки рішення суду є. Чи плануються тут кадрові зміни, і чи маєте ви на це вплив? Ну кожна людина має відповідати за свої дії. Є рішення суду. Рішення буквально за кілька днів набере законної сили, тому що це вже апеляційна установа. Я фактично одразу реагував на ту подію, яка відбулася, не чекаючи рішення суду. Ми позбавили секретаря користуватися службовим транспортом, він не користується і не буде користуватися службовим транспортом. Він отримував максимальне дисциплінарне стягнення, яке я можу застосувати стосовно нього, це догана, тобто це позбавлення будь-яких премій і преміальних виплат. Звільнити секретаря міської ради міський голова не може. Я, власне, говорив то не один раз, якби це був заступник міського голови, він був би однозначно звільнений. Секретаря міської ради призначає і звільняє Хмельницька міська рада більшістю голосів. Якщо, власне, такі подання буде, то буде на волю депутатів. Ну, власне, тоді переходимо вже до такого питання, як громадський транспорт, так? Бо актуальне, можливо, буде воно і не тільки для тих містян, які вже цим користуються, а й тим, кого позбавили нещодавно права керування особистим транспортом. Отож, зараз також в Хмельницькому активно заговорили про те, 8 чи 10 гривень може коштувати проїзд в нашому громадському транспорті. Давайте переглянемо спочатку сюжет, а тоді обговоримо, то скільки ж треба заплатити за проїзд і коли це буде. Власне. П'ять разів від початку року міська рада повертала розрахунки вартості проїзду перевізникам. Вони кажуть, хоч і обґрунтовані, та пристати на такі тарифи нереально. Ті розрахунки, які дають перевізники, це від 8 до 10 гривень. Звичайно, що ми на такі розрахунки не погоджуємося. На сьогоднішній день оприлюднений проєкт рішення складає вартість проїзду в автобусі 5 гривень, в тролейбусі 3 гривні. Запрацюють нові тарифи орієнтовно з вересня. Тоді ж оголосять і конкурс на визначення інвестора – компанії, котра впроваджуватиме у місті електронний квиток. Ми не плануємо
запровадження електронного квитка за рахунок міського бюджету. Якби це робити за рахунок міського бюджету, це б обійшлося в мінімум 80-100 мільйонів гривень. Наша вимога і наша позиція – це те, що електронний квиток має впроваджуватися за кошти інвестора, а він вже за рахунок відсотка за обслуговування буде собі повертати ці гроші, ну і відповідно заробляти. Розраховуватися без готівки хмельничани зможуть вже з початку нового року. Тоді, ймовірно, тарифи знову переглянуть. Аби мотивувати хмельничан до безготівкового розрахунку, електронний квиток зроблять дешевшим за паперовий. Вартість проїзду по електронному квитку в автобусі буде складати 5 гривень, тролейбусі – 3 гривні. Якщо людина платить готівкою, не використовуючи електронний квиток, тоді вона платить на гривню більше. Перші громадські обговорення електронного квитка заплановані на цю п'ятницю. Стартують вони о 17:00 в міському будинку культури. Відбулися обговорення, бо це ще минулотижневий сюжет, і якраз в п'ятницю вони відбувалися. Що обговорили? Бо ми знаємо, що в нас дуже тяжко, насправді, із такими речами. Обговорили винятково електронний квиток. До речі, від учасників громадських слухань надійшло чимало цікавих конструктивних пропозицій. Тобто це були громадські слухання з цікавими пропозиціями, конструктивними ідеями для покращення ситуації, для внесення змін до положення, яке ми запропонували. Зараз воно доопрацьовується. Ну і я думаю, що один з найближчих виконкомів вже буде голосувати за рішення. Буде проведений конкурс, буде, сподіваюсь, переможець, інвестор, який обладнає всі наші комунальні автобуси і приватні автобуси валідаторами. Ну і ми насправді зможемо користуватися електронним квитком. Термін реалізації проєкту, який ми для себе визначили, це кінець року плюс 1-2 місяці. Тобто цілком можливо, що ми вже за півроку, можливо трошечки більше, зможемо користуватися електронним квитком. Валідатори, які вже були закуплені, зокрема для електротрансу, вони навіщо тоді? Чи якщо потрібно знову їхати, чи щось, я не розумію? Валідатор для електронного квитка, він трошечки інший. Да? Валідатори, які працюють для тролейбусів, вони, скажімо так, покращили, значно покращили систему обліку і підвищили надходження до, скажімо так, збір з пасажирів щоденний. Тобто вони свою роль вже зіграли. Електронний квиток, вони окупилися вже? Чи ще ну, я не готовий сказати, чи вони себе оправдали вже з точки зору фінансів, тому що ми десь їх трошечки більше року як реалізовуємо, ну, але вони однозначно себе виправдали. Електронний квиток то трошечки інший, то вже не готівка, то вже картка, якою кожен пасажир буде розраховуватись і не тільки в тролейбусах, а і в будь-якому іншому громадському. Ще маємо питання, що з цього приводу від Олега Черненка, він також є громадським діячем, так і представником і Хмельницької ініціативи, і Центр UA. Тож давайте послухаємо, що запитує Олег. Чи завершиться транспортна реформа просто зміною маршрутів, чи це буде можливо, якісь вулиці стануть пішохідними, чи якісь вулиці розширять? Тому що ми знаємо, що в нас, наприклад, Кам'янецька дуже завантажена, а які будуть подальші кроки, чи взагалі їх не буде? Розширення вулиць, пішохідні вулиці. А тепер повторіть ще раз, розширення, бо ми тепер в ефірі. Розширення вулиць, пішохідні вулиці, то більше, напевно, було б інфраструктурною реформою називати. Ми хотіли розширяти вулицю Кам'янецьку. На початку року ми запросили проєктантів з різних міст. Довго проєктанти працювали, вивчали документацію, дивилися мережі. Ну і жоден проєктант не виявив бажання виготовляти проєктну кошторисну документацію на капітальний ремонт Кам'янецької з розширенням. Неймовірна величезна кількість мереж. Дуже багато, скажімо так, інших нюансів. Ну і об'єктивно, з кількох бажаючих, з місцевих, в тому числі і з інших міст, ніхто бажання не виявив. Тобто тут же крапка? Важко сказати, можливо, все-таки ми навчимося технологічно бути готовими і такі речі робити. Наразі ми не знайшли проєктантів, які були би це готові робити, і почали поточний ремонт вулиці Кам'янецької суцільним методом від Прибузької до Подільської. Там буде нове покриття, але ми хотіли робити капремонт з розширенням, з додатковою смугою і так далі, і так далі. На жаль, поки що цей задум реалізувати не вдалося. Ми плануємо далі купувати тролейбуси. Ми 19 тролейбусів купили за 2 роки.
Зараз ми активно вивчаємо питання лізингу для того, щоб купити тролейбуси на автономному ходу, або 4, або 8, і реалізувати ту, скажімо так, задумку, про яку я вже багато разів говорив, зв'язати Раково і Львівське шосе без центру, а по Товстого зв'язати Дубово і Раково продовження 15-го. Тобто це тролейбуси на автономному ходу, які теж, до речі, можна буде відправляти і в Ружечну, і в Лєзнєво в кінцеві. Ми хочемо придбати так само в лізинг на електротранс автобуси для того, щоб, скажімо, вводити великогабаритний, середньогабаритний транспорт, потрохи витісняючи малий габарит. Ми бачимо, що приватник цього робити не може. Отже, це має робити комунальне підприємство. Ми будемо купувати автобуси і потрохи будемо, скажімо так, перетягувати оцю нішу саме в комунальну сферу. Комунальний транспорт, він збитковий фактично в усьому світі, але він тоді контрольований повністю, і тоді такі питання, скажімо, які виникають зараз з перевезеннями, виникають набагато менше, ніж у даному випадку. Чи вивчали вже насправді ось це питання великогабариту дуже доцільно і докладно? Нещодавно мені довелося поспілкуватися із тим з перевізником, так, який просто говорив про те, що якщо відстань від центру в будь-який кінець міста складає 8 кілометрів, і при переїзді, от, скажімо, з Ракового на Катіон, все рівно доводиться через центр, так, все ж таки проїжджати. І от, що не буде вигідно їздити такому великому автобусу, бо людині все рівно, чи сідати в цей для того, щоб доїхати до центру, чи в якийсь інший, адже всі вони їдуть в центр, один той самий маршрут дублюється, а вже ж тоді роз'їжджається. Ну, якщо, власне, говорити про, скажімо так, швидкість, да, то різниці немає, але якщо говорити про комфорт, то різниця неймовірна. А інтервал, може зрости інтервал? Тобто може бути таке, що ми півгодини будемо чекати? Інтервал може зрости під великогабаритний, він однозначно зросте, так? Тому що великий габарит передбачає меншу кількість транспортних засобів, і так і в усьому світі. Але в такому випадку працює така штука, яка називається графік руху. Коли ти, скажімо, сидиш вдома, п'єш каву, дивишся в мобільний додаток і бачиш, що твій автобус під'їжджає на зупинку 8.05. І тобі не треба виходити в 7.50, щоб чекати що-небудь, в щось сісти. Да? Ти виходиш чітко 8.05 і знаєш, що 8.05 під'їжджає твій транспортний засіб. Або 8.15. Тобто тут чекати, як багато хто каже, от ви ведете великі автобуси, забирати маршрутки, треба буде чекати. Та не треба буде чекати. Треба буде просто підлаштуватись під свої графіки. Закінчується робочий день 18.15, 18.30 їде твій автобус, ти виходиш і їдеш. З цим тоді поставимо таку штуку. Але це насправді дуже важко, тому що треба розуміти, що і перевезення – це так само малий бізнес. Да? Якщо їх є 300, то це так само малий бізнес, це люди, які годують свої сім'ї. Вони колись купили ті маршрутки. Це непростий крок. Скажімо, інфраструктура – тут теж непростий крок. Якщо ми говоримо про великий габарит, ну, то великий автобус на вулицю Багалія в Книжківцях взимку не підніметься, да? Просто не підніметься. Тому що її треба розширити обов'язково, створити умови. Да? Є багато доріг, де тільки малий габарит може їхати. 18-й маршрут, наприклад, в Ружечну, туди теж великий габарит не заїде, тому що він не зможе там навіть розвернутися, повернутися. Туди тільки малий габарит заїжджає. Тому транспортна реформа, насправді, як от я її собі уявляю, це набагато більше, ширше, ніж навіть те, що ми зараз робимо. Ну і це домінування комунального транспорту. Це домінування тролейбусу, це домінування тролейбусу з автономним ходом і домінування електробуса. А це трошки далі перспектива, на жаль. От, і, власне, останнє запитання буде дуже коротко, буквально хвилинку просив вас, так? Бо мені вже кажуть, що ми вже все завершуємо. Муніципальна дружина, так? Чи запрацює колись це в нас? Бо знаємо, що гроші були навіть виділені на це. І на якій стадії зараз? Працює, вже має вже маленький, але штат працює. Зараз активно відпрацьовує стихійну торгівлю, зараз активно відпрацьовує благоустрій. Вже члени муніципальної дружини отримали право складати протоколи за порушення правил благоустрою. Вже мають перші складені протоколи за порушення правил благоустрою. Отже, вони вже починають приносити кошти до міського бюджету. Саме вони, власне, зможуть, бо в нас є теж ще останнє запитання, так, про те незаконна торгівля по вулиці Інститутській, Тернопільській, Кам'янецькій, скажімо, так? Власне, йдеться, що це ці люди будуть цим займатися. Не тільки ці люди, це управління торгівлі, це муніципальна дружина і це поліція. Спільними зусиллями ми, от, власне, так будемо наводити потрохи порядок на вулицях міста.
Ну і головне, аби люди також цього не купували, і тоді все також стане набагато простіше. Ну, а ті люди, які хотіли продавати, мали для того відповідні умови. І користувалися ними. Вам дуже дякую, що нині завітали до нашої студії. Мені здається, дуже багато всього встигли, так, різноплану говорити. Так, і будемо мати змогу ще, мабуть, поспілкуватися не один раз в цій студії. Вам дякую, що завітали. Вам, шановні телеглядачі, дякую за те, що були разом із основним інформаційним вечором області. Побачимося і на все добре.